Сьогодні у програмі «Дніпропедія» – таємниця ресторану «Стара вежа». Що ховається за руїнами дніпровської ресторації? Чому за Леоніда Кучми не було відкрито монумент космосу? І де знаходиться єдиний в світі міський космодром? Доброго дня! В ефірі програма «Дніпропедія». Сьогодні у нас космічний випуск, і ми не просто так перебуваємо в одному з основних районів Дніпра на проспекті Гагаріна. Топографія цього місця, назва самого проспекту, маленькі острівці інфраструктури – все це протягом багатьох років нагадувало нам, що Дніпро – космічна столиця України. Щось зберіглось у наші дні, щось – вже історія. Але якщо злити воєдино, то проспект Гагаріна, кінотеатр «Космос», монумент космонавтики та аерокосмічний музей стають схожими на космічні маячки сьогодення та минулого. Рідко хто бачить маленькі стерильні осколки історії на тлі гучного сучасного міста. Ми думаємо, що Дніпро перетворився у величезний бетонний мегаполіс із сталою типовою архітектурою. Але якщо, гуляючи містом, хоч іноді підіймати очі від смартфона та дивитися по сторонах, можна виявити багато цікавого. Ви не повірите, сучасний проспект Гагаріна дуже історичним. 100 років тому тут розташовувалася південна частина міських дач. Місто тоді закінчувалося в районі нинішнього Севастопольського парку. Далі перебували військові артилерійські табори, які, власне, і дали ім'я вулиці. Проспект Гагаріна раніше називався Табірною вулицею. Табори займали приблизно квадратний кілометр, а ось ще далі, за таборами, і розташовувалися міські дачі. Перші відомості про дачні селища відносяться до 1842 року, коли почалася роздача в оренду ділянок з ініціативи міського голови купця Івана Тимофійовича Артамонова. Спочатку тут розташовувалася 21 дача на площі 69 десятин. Володимир Машуков, автор спогадів про місто Катеринослав, в 1910 році пише: «Коли я приїхав до Катеринослава, більшість дачевласників звертали дуже мало уваги на свої володіння, тільки деякі жили на них. Самі дачні ділянки були обнесені лише земляними валиками, з зовнішньої сторони яких проходила канава. Головним недоліком дач було, як і тепер, мала кількість води і утруднення в отриманні її з декількох колодязів. Однак останнім часом, незважаючи на такий істотний недолік, дачі ніби ожили. З'явилися нові споруди і попередні земляні валики вже на великій відстані замінилися градчастими дерев'яними парканчиками. Самі міські жителі вже починають мало-помалу приїжджати на літо на дачі». Перші квартали Табірної вулиці з'явилися тільки в кінці 19 століття. У період 1930-го років забудувалася чітка сітка кварталів – гірничий інститут, металургійний інститут, хіміко-технологічний інститут. Навколо навчальних корпусів виросли і численні корпуси гуртожитків. В 1970 році – своєрідний рекорд. По проспекту Гагаріна побудовані відразу 4 десятиповерхових будівлі студентських гуртожитків. Назва «Проспект Гагаріна» виникла після перейменування вулиці Табірної 1961 році. А вже через 4 роки, у липні 1965-го, в кінці проспекту відкрили кінотеатр «Космос». Сама будівля кінотеатру зберіглася, хоча й дуже змінилася. Тут зліва знаходилося віконце каси кінотеатру, куди вишикувалися черги охочих подивитися індійські або радянські художні фільми. І я колись сама не раз стояла у цій черзі за квитком. Всього лише 40 або 50 років тому не було ані тополі, ні сокола, ні перемоги, а підстанція була лише в'їздом в Дніпропетровськ. З тих часів залишилася стела в'їзду в місто, яку ще можна розглянути в переплетінні гілок. Назва підстанція пов'язана з потужною електричною підстанцією, коли масової забудови проспекту ще не було. Але була водонапірна вежа, яку звели на початку 20-го століття. Цікаво, хтось з наших глядачів знає, де саме на підстанції знаходилася ця будівля? Передбачаю ваше здивування і озадачу ще більше. Ті, хто живе тут, або ті, кому доводиться проїжджати проспектом Гагаріна, бачать водонапірну вежу регулярно. Колись вона була життєво необхідна району. Але з часом водонапірна вежа перестала задовольняти технічні потреби, і її повинні були знести. Але влада міста вирішила вежу все-таки зберегти. Підставу старої інженерної споруди пристосували до нових цілей, а також добудували нову частину. У травні 1975-го тут відкрили ресторан з символічною назвою «Стара вежа». Реконструкція була непростою. До вежі прибудували новий великий корпус. На першому поверсі розташовувався коктейль-бар, на другому розмістили головний зал ресторану.
ресторану, на третьому – затишне кафе і навіть басейн з фонтаном. Місце було дуже популярним і навіть сучасним. Воно користувалося попитом. Тут відзначали весілля і відпочивали по-радянськи. Але лихі 90-ті підкосили стару вежу. Старенька, так з любов'ю називали місцеві жителі цей заклад, стала згасати. Вже в середині 2000-х років тут залишився лише пивбар на першому поверсі. 7 років тому стару вежу закрили. Зараз будівля перебуває в запустінні. Інтер'єр повністю зруйнована і від колишньої розкоші не залишилося насліду. Ви знаєте, а вежу шкода. Все ж таки це міг би бути острівець старовини серед багатоповерхівок. Нагадування про багату історію Дніпра. Повністю забудували район підстанції тільки в 80-х роках 20-го століття. Тоді ж на колі був встановлений камінь із надписом. Тут закладений монумент міста Човуну та Сталі на честь 200-річчя Дніпропетровська. Монумент заклали, але так і не встановили. А камінь простояв до кінця 90-х років. І хтось, певно, його пам'ятає. До речі, площа мала офіційну назву. Називалася вона площа 60-річчя СРСР. Саме під таким ім'ям вона проходила на офіційних картах і атласах. У наш час, звичайно, ім'я змінили. І тепер вона називається просто зі смаком – площа Космічна. І на колі було екстрено та спішно встановлено скульптуру у вигляді планети. Ось це не просто куля на ніжках. Це монумент «Дніпропетровщина. Космічна епоха України». Проєкт цього пам'ятного знаку авральними темпами розроблявся в моїй рідній Придніпровській академії будівництва та архітектури. На Дніпропетровському заводі металоконструкцій імені Бабушкіна були виготовлені металоконструкції для пам'ятного знака космонавтики вагою 17 тонн. Заводчани збирали 4-метрову земну кулю, для чого було використано близько 20 видів труб різного діаметру. Чому був такий поспіх? Місто прагнуло підвести урочисте відкриття унікального пам'ятника, аналогів якому немає, до приїзду президента Леоніда Кучми. Леонід Данілович у місто приїхав 1 серпня 2003 року. Однак урочистого відкриття не сталося. Тоді президент відправив у відставку губернатора і пройшовся по чиновникам. І було вже не до пам'ятника. Монумент космосу відкрили тихо і без офіціозу. А ще у нашому місті знаходиться справжній космодром. І вам не почулося. 7 років тому вперше в світі в мегаполісі було збудовано заводський випробувальний комплекс «Сухий космодром». На вулиці Сухий острів з'явився комплекс, який є точною копією космодрому «Алькантара» в Бразилії. Щоправда, ракети з нього не запускають. Він призначений виключно для транспортування та підйому ракет «Циклон-4». Але всі умови, необхідні для запуску ракет, тут є. Звичайно, на міському космодромі програму нам не записати. Але в інших цікавих місцях ми обов'язково побуваємо. Дніпропедія – програма про місто і для міста. До побачення!